середина в Україні. На Інтері перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На сході минулої доби окупанти 8 разів відкривали вогонь із заборонених Мінськими угодами мінометів 82-го калібру. Атакували також із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожими обстрілами опинилися захисники Кримського, Луганського, Новотошківського, Новомихайлівки та Лебединського. Катери, захоплені росіянами в Керченській протоці рік тому, передали Україні. Йдеться про судна «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу». Напередодні їх у супроводі російської берегової охорони вивели з Керчі. За нашими кораблями у бік Криму з українських портів вийшли три буксири. Передання відбулося в нейтральних водах. Міноборони розглядає повернення суден не як акт доброї волі, а як виконання Росією травневого рішення Міжнародного морського трибуналу, зазначив міністр оборони Андрій Загороднюк. Незабаром катери мають прибути в Одесу, фахівці перевірять, у якому вони стані, а вже в четвер у Гаазі відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу щодо захоплення Росією цих суден та 24 моряків. Було успішно розпочато процес щодо передачі наших катерів. Все відбувається відповідно плану. Наразі катери відправлено до материкової частини України. Міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас скасував візит на Донбас через погодні умови. Планувалося, що дипломат прибуде до Харкова літаком напередодні ввечері, а потім вирушить на лінію розмежування. Утім, через сильний туман у Харківському аеропорту анулювали багато рейсів, тому Маас вилетить сьогодні відразу до Києва. У програмі візиту – зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, прем'єром Олексієм Гончаруком та міністром закордонних справ Вадимом Пристайком. Двоє саперів, поранених під час вибухів на військових складах в Балаклії, одужують, повідомили лікарі. Ще один 24-річний військовий перебуває в опіковому центрі, стан стабільно тяжкий. У нього вражені 20% тіла. Нагадаю, 15 листопада під час утилізації залишків боєприпасів на Балаклійському арсеналі загорівся один з реактивних двигунів, за ним рвонули ще 20. На місці загинули двоє саперів – прапорщик Дмитро Мовчан та старший солдат Денис Ярмак. Напередодні в лікарні помер третій військовослужбовець, 43-річний водій-сапер з Олександрії. Постраждалі, які були в Балаклії, в нашому центрі знаходяться двоє хворих. Один з поверхневими опіками обличчя та тулуба, близько 3%, інший з забоєм ліктєвого суглобу, стан їх задовільний. Один хворий знаходиться в лікарні з невідкладної медичної допомоги, лікарня номер 4, стан його середньої важкості. У мене зараз психолог, я зараз з ним общаюсь, працюю. Що з рукою, скажіть, Олександр? Все нормально, все добре. Як ви себе чуєте? Все добре, жив-здоров. На Київщині родини військових вже сьомий рік поспіль вимагають, щоб їхній будинок не від'єднували від електропостачання. Але з початком опалювального сезону 16 сімей знову без світла, хоча платіжки й далі надходять, та ще й з величезним боргом. Анастасія Старовойть продовжить. Від самого ранку цілими родинами оббивати пороги чиновників. Немає опалення. Ну, що нам наразі робити? Вмикати світло чи ні, вирішують у сусідній військовій частині, чиї мережі діляться електрикою з будинком атовців. Утім, за промисловими тарифами. Тож в обмін на електрику кожній родині треба спочатку сплатити чималу різницю у тарифах. У мене борг був 58 тисяч. Це станом на серпень місяць, коли нам вимикали перший раз. На даний момент у мене борг становить, ну, мінус 25 тисяч ми сплатили. Влітку в селищній раді запевняли, до будинку проведуть окрему електролінію. Наразі ж кажуть, що могли, те зробили. Відповідно до документів, що надійшли на розгляд ради, опрацьовані виконавчим комітетом мережа, що побудована відповідно до технічних умов, що видали і погодили обласне РЕМ Стеценко. Вони прийняті до власності територіальної громади та передані на ЖЕК для подальшої роботи. У РЕМі братися за проблемний будинок не хочуть. Виконані не всі технічні умови договору. Повинно був встановлений резервний агрегат живлення, який на момент відключення від промислової мережі забезпечував би наше житло електроенергією. Начальник ЖЕКу, який лише місяць на посаді, від будинку не відхрещується. Каже, угоди з мешканцями в житловій конторі укладати готові, однак теж на певних умовах. Ми зараз приймаємо дом,
ваш. Пишемо листа на селищну раду, щоб нам надали гарантійного листа, що нас профінансують з приводу устранення цих зауважень, які нам РЕС виставила на ваш будинок. Там зауваження там десь на порядка 700 тисяч. У розпачі люди з дітьми та наметами прийшли під стіни Міноборони. Там відповідають, ні до житлового будинку, ні до мереж міністерство вже не причетне. Відповідно до рішення Гостомельської селищної ради, мережі були передані відповідно до цього рішення. Відповідно до цього рішення, в якому було зазначено, ці мережі також були передані до комунального підприємства. Люди все ж таки сподіваються розірвати це коло. Прохання зупинити знеструмлення будинку передали у зверненні президентові та до Кабміну. Хоча б допоки в ситуації не розбереться суд. Анастасія Старовит, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. На Прикарпатті продовжують вирубувати ліси. Активісти натрапили на цілий гектар знищених буків і дубів. Дерева пиляють попри заборону Верховної Ради. На місці побували мої колеги. Полишалися вже тільки такі, що на дрова. Вже нормальні дерева, дуби повивозили. Черті. На масову вирубку в лісі поблизу села Тязів активісти натрапили випадково. Шукали гриби, а знайшли десятки свіжих пеньків. Василь виріс у цих краях. Каже, тут росли здорові буки і столітні дуби. Тут був гарний ліс, чистенький ліс. Гарно було піти і гриби збирати, і місцеві приїжджали, і курортний відпочинок. А це просто, це, можна сказати, та як варварство. На ділянці площею 1 гектар чоловіки нарахували понад півсотні пеньків. Упевнені, суцільну вирубку влаштували тут незаконно, а за ринковими цінами зрубані дерева потягнуть щонайменше на півмільйона гривень. Ці люди, які вирубали ці дерева, вони намагалися скрити сліди свого злочину, тому що вони опалювали стволи дерев, очевидно, або за допомогою якихось там приладів спеціальних, тому що опалено тільки одні бокові частини, а мох там з іншої сторони, ну і листя видно, що воно не ушкоджене. Що дерева зрубали нелегально, підтвердив і колишній лісник, якого зустріли активісти. Відведено прохідна рубка. А ми взяли і вирізали потім сплошну. Всюди, цілий ліс. 10-й, 11-й, 12-й квартал. Все вирізали, все пройшли, все, що ліпше, повирізали. Дуби в основному, грубі липи, берези такі, котрі... А хто це робить? Хто це робить? Ямницьке лісництво. Ямницьке – одне з 8 лісництв, що входить до Івано-Франківського лісгоспу. Директор підприємства запевняє, вирубування, яким зацікавились активісти, законне. На підтвердження показує спеціальний дозвіл і додає, суцільно вирубують тільки стиглий ліс. Утім, за останні 2 роки кількість вирубок значно зменшили, зокрема, через тиск людей. Ця рубка просто 10 років назад було лісопорядкування. Те, що я починав, вона внесена в перелік рубок суцільних. У нас лісопорядкування робить раз в 10 років Львівська лісопорядна експедиція. Це затверджується обласним управлінням лісогосподарства, обласною радою і Міністерством екології. За документами, вирубати мали менше гектара, хоча на перший погляд площа здається більшою. Директор пообіцяв відрядити на місце вирубки спеціальну комісію і все перевірити. Тим часом активісти вже звернулися із заявою до поліції та екоінспекції. Іван Неліна, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, новини, телеканал Інтер. 3 людей загинули внаслідок стрілянини в американському штаті Оклахома. Трагедія сталася в місті Дункан. Невідомий відкрив вогонь на паркованці поблизу супермаркета. За попередньою інформацією, нападник спершу застрелив чоловіка і жінку, а потім вкоротив віку й собі. На кілька годин закрили школи та університет. Поліція оточила місце інциденту, триває розслідування. Золоту медаль із зображенням Нотр-Даму продадуть на аукціоні в Женеві. Так, фонд собору Паризької Богоматері хоче зібрати кошти для відбудови храму після пожежі. Вторгувати планують щонайменше 50 тисяч доларів. Пам'ятна медаль датована 1864 роком. Її виготовили з нагоди завершення масштабної реставрації символу Парижа після буремних подій Французької революції. Нині триває відбудова даху собору після квітневої пожежі. Триватиме ремонт щонайменше 5 років. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 8:00.